Мирослава на роботу до обласного перинатального центру дістається з тлумача. Раніше її возив чоловік. Ну, дізналися ми дуже просто телеграм. Телеграм побачила групу добровольці, колега по роботі також їздить з того напрямку, що і я, і запропонували, щоб ми долучилися до цієї групи, щоб був легший проїзд. Тому що тиждень назад це, ну, я вже думала йти у відпустку, тому що добиратися на роботу, про зарплати ви знаєте, мізерні. Я щодня працюю, тому що в мене адміністративна більше робота. Ну, решту людей більше по добах. Ну, зараз всіх перевели на доби, щоб їздити по добах на роботу. Віталій Семенів підвозить медиків на роботу з початку карантину. Шукає пасажирів через групу в Телеграмі. Їздить переважно по селах. У день підвозить на роботу близько 20 медпрацівників. Після кожної поїздки дезінфікує салон машини та дверні ручки. Я думаю, що кожна людина є в небезпеці, а тим більше ми працюємо з медичним персоналом. І особливо, коли люди в нас їздять в засобах та якби захищені, але то все рівно. Якщо людина їде з лікарні, з робочого місця, то це вже не водій вже наражається на небезпеку. Якщо всього боятися, то навіщо тоді жити? Це без координації, спочатку було без нічого. От зразу, я, чесно казати, не знаю, хто створив цю групу в Телеграмі, але зразу появилася, на другий день появилася після тих постів група. Вагіф М'язов працює барменом. Каже, вирішив провести карантин з користю. Принципово не їздить по Івано-Франківську, підвозить людей з районів. Якось вечором сидів, гортав в Фейсбук, побачив групу і додав, та й думаю, а чому би ні. Деколи кидають гроші на полік, лишають на сидінні, хоча я не прошу їх і кажу їм, що наступного разу не буду вести, якщо вони будуть лишати гроші. От. Деякі, ну, по-різному реагують насправді. Деякі думають, що це так і має бути. Деякі дзвонять, кажуть, забери мене, можуть і в першій ночі позвонити. Тобто різні люди попадаються. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.